Доброго дня, наші шанувальники! Карантин продовжується, а ми для вас шукаємо нові пісні для того, щоб хоч трішечки підняти для вас настрій. Пісню, яку ми зараз для вас заспіваємо, співали ще наші батьки, збираючись вечорами на посиденьках. Пісні були різного жанру, і веселі, і сумні. Ми згадуємо ці пісні, і тим самим думками повертаємося в минуле. Oh.